Добрий день. Давайте розпочнемо. Значить, ну я от професор кафедри квантової теорії поля нашого університету, а також працюю по сумісництву в Інституті теоретичної фізики нашої Національної академії наук. Значить, ну я хочу запитати на початку. Це я розумію, студенти. Добрий день. Більшість перший курс, да? Чи є інші курси? Є інший, да? Другий, да? Третій. Третій. І п'ятий, да? Ага. Тобто така доволі різна аудиторія від першокурсників до членів-кореспондентів, да? Нашої академії наук. Ну, добре. Ну, значить, у мене, значить, година, так? Оксана, я вас попрошу, ви, ну, показуйте кожні 15 хвилин, що от пройшли, да? Просто показуйте, щоб, ну, нема годиннику, щоб якби витримати час. Добре, давайте розпочнемо. Я вибачаюсь, вже я бачу перша помилка. Нам треба трансляцію в часі на один місяць зробити. Ну, давайте підемо далі. У нас не вересень, а жовтень. Значить, я сьогодні розповім про графен. Та так, я жартівливо назвав його трьохвимірних нащадків. Тобто, конкретно буде мова йти про діраківські велівські напівметали. Ну і невеличка частина буде присвячена ну, в якомусь сенсі рекламі. Те, що от зараз займаються майранівські ферміони, ну і також де це робиться, це пов'язане з квантовими комп'ютерами. Ну, буквально трошки, бо я, власне, цим практично не займався. Мої роботи здебільше стосуються графену, діраківських і велівських напівметалів. Добре, давайте наступний слайд. Значить, ну ми, зміст буде... Ми коротко скажемо, що таке графен, хто його отримав, які його властивості, механічні, електронні, які є застосування. Потім перейдемо до, тут ще одна помилочка, не 2D, а 3D, діраківські і велівські. Ну і на закінченні, як сказав, невеленька частина про майоранівські і міжнародні центри досліджень. Наступний, будь ласка, слайд. Значить, ну ще можна там прокрутити, ще одне. О, так, дякую. Значить, ну, що таке графен? Ну, власне, це зовсім просто, можна сказати, одна площина графіту. Тобто, він надзвичайно, з хімічної точки зору, найпростіше, чого не є в хімії, це елементарний елемент. Тобто, він складається тільки з атомів карбону. Тобто, це не молекули, не з'єднання, а чисто, от, значить, складається з атомів вуглецю. Атоми вуглецю, вони, ну, для нас з вами найвідоміші, от, це діамант, бачите, тут от градка відрізняється, тут суттєво видно, від графіту. Графіт, ми бачимо, він, природня в нього існує така шарова структура, да? І, значить, от, один цей шар, тобто він відщеплюється пошарово, власне, коли ми його пробуємо ламати і так далі. Ну, зовнішнє, оце вже брильянт, тобто мається на увазі оброблений діамант. Ну, а от графіт, він природний матеріал, виглядає наступним чином. Давайте далі. Да. Значить, ну, давайте от історія трошки. Ну от олівці, власне, графіт вперше в людстві з'явився як спосіб, за допомогою якого зручно писати. Тобто, от, наприклад, в античній Греції і в Китаї ну, не існувало олівців, і в 1564 році от англійці відкрили родовище чистого графіту, ну і вони зрозуміли, він очевидно, якби коли до паперу прикладаєш, залишає, ось, наприклад, отут, значить, такі сліди. Ну і от під мікроскопом бачимо, от ми пишемо олівцем, бачите, воно як виглядає. Тут чітко видно, ну, що складається з таких окремих шматочків. Оці всі окремі шматочки, це от сколюється пошарово. Ну, от, в тому числі, тут крім, ну, зазвичай тут багато шарів, але в реальних, от коли ми пишемо, то залишається навіть одноатомні шари, тобто площина. Значить, ну, само слово графіт,
Це і від грецького слова графи, тобто малювати. Да? Графік у нас, наприклад, є, да, ми вивчаємо в математиці. Ну і це слово запропонував в 1789 році от німецький геолог Вернер. Давайте далі. Да. Да, до речі, питання по ходу, ну, якби у нас така вільма форма спілкування. Ну, хто ж знайшов графен? Він був знайденим випадково. Тобто, от Андрій Гейм і Константин Новосьолов, вони вихідці з Росії і працювали, ну, і працюють в університеті Манчестерна, це північний захід Великої Британії, ну, з колегами. Вони знали, власне, що вони робили. Це саме відкриття графену у них було за межами їхньої основної діяльності. У них є така традиція в п'ятницю, от якраз от і сьогодні п'ятниця, робити щось, що здається цікавим. Ну, у них от була одна з ідей спробувати отримати якомога тонші графітові шари. Тобто, ну от як не дивно, вони для цього використовували навіть звичайний скотч. Тобто механічно прикріпляючи скотч до графіту, потім віддираючи, то після деяких повторень от вони знайшли, що деякі шари, які залишались, вони були навіть одноатомні. Тобто, це от якби найменше, що в природі може існувати, матеріал з одного шару. Ну, в якомусь сенсі це пощастило, тут завжди підкреслюють, що вони дивилися в мікроскоп на підкладинці, і тут відбувалася інтерференція, і от саме оцей контраст, ну, тобто, залежно, якби у них була інша підкладка, чи більш товста, вони б цього не побачили. А на щастя, виявилося, якраз їм вдало. І після того, ну, от коли стало зрозуміло, що можна отримати одношаровий, значить, фактично матеріал, ну, почалося власне дослідження графену. Да, давайте питання. А, до речі, тут ще теоретично дуже цікаво, давайте, можливо, далі, що кристали, згідно статистичної фізиці, вони можуть існувати тільки в трьох вимірах. Тобто відкриття те, що може існувати двохвимірний кристал, було несподіваним. Там ситуація, ну, якби проста, фактично термічні флуктуації забороняють. Це старі роботи Пайрлса і нашого Льва Давидовича Ландау, да? Ну, мається на увазі. Ну, він працював і в Харкові, то можна сказати і нашим. Да? Значить, радянський фізик дуже відомий. Ну, це от за відкриття графену була, значить, Гейму і Новосьолому вручена в 2010 році, значить, Нобелівська премія. Вони, бачите, випускники Московського МФТІ. Ну, і вона називалася «За проривні експерименти з новоствореним двохвимірним». Ну, «Deo» – це слово англійське «dimension», ну, двовимірним матеріалом, який графен. Да. Давайте далі. Да. А можна питання? Можна. Ось цікаво, справді, якщо скотчем просто взяти і на ньому отримати шар графіту, то можна буде електронним мікроскопом побачити справді, що це один шар? Ну так, так я ж про це і казав. Так, саме так, так вони зробили. Так, але справа в тому, як на скотчі ви нічого не побачите. Вони цей потім скотч приліплювали на підкладку. І от на підкладці це можна зробити. От зараз ми там далі буде. Він стосовно оптичних, один шар графену, він затримує 0,2% світла. І це приблизно як от наше звичайне вікно. Тому, ну, воно так. Так, як ви знаєте, відносно, от подивитись зараз на вулицю, ну, ми так більш-менш розуміємо, що там вікно є, але, ну, це таке, знаєте. Скотч у вас не прозорий все? Ну, скотч не прозорий, так, да, тому воно... Але його добре видно, тому що коли ви
розколюється від скотчу, і у вас є, і у вас є навіть там один шар, то видно, що він на відзеркалення світла він працює як один кристал. І воно одразу видно, що там щось лишилося. Що навіть на підкладці, навіть на скотчі його б видно. Це завгодно мається на увазі. Чи на підкладці? Ні, ну я, до речі, читав, я просто цього не знаю. Я читав, що саме дуже було важливо, що от вони. На карбіді кремнію ж робили, так. Ну, питання в тому, що, звичайно, там графен-шар – це маленький. Дуже маленький, так. Відповідно, навіть декілька шарів графену, вони все одно прозорі. Ну, так, так. І так, чим вони відрізнити? Це один шар, для того, щоб відрізнити, то справді це чи там відповідна інтерференція. Угу. Я просто пам'ятаю, я читав лекції. От... Я просто кажу, що коли ви відколюєте, відколюєте, бачите, що там неначе нічого не залишилося, то відкриття одразу видно, що таки там є кристал, навіть якщо там один. Ну, тобто, неозброєним оком це ніяк неможливо побачити. Так, ви бачите зайчики. Тобто, мається на увазі навіть неозброєним оком, так? Да? Це дзеркало, так, але його там приклеюють. Якщо повністю відриває, клей не відзеркалює, як дзеркало. Тобто, якщо лишається хоча б один шар, то він відзеркалює. Тобто, це справді неозброєним оком, так? Да? Ну, я навіть не знав, так, да, дякую, Василі. Тому що мені завжди казали, що це треба, ну, якби, деякі особливі. Добре, ну, значить... Так от оцей графен, ну я вже казав, він є найтовшим, от у нього, значить, 0,345 нанометрів. Тобто, ну ми з вами знаємо, що 0,1 – це от борівська орбіта, тобто він, ну якби, має, ну власне, типові, значить, значення. Фактично це от і справді є одновимірний матеріал. Ну, безумовно, існує двошаровий, тришаровий і так далі. І там є своя, якби, кухня. Ну, механічні властивості. От дуже цікаво, що графен от, як площею 1 квадратний метр, він може витерпіти, ну, не кота, а це котенятко, да, от десь 4 кілограми. А сам от цей гамак, він би важив 0,77 міліграм. Тобто менше, ніж один вуз кота. І графен, він значить, 100 разів міцніший за сталь. Тобто, ну, якщо, звичайно, сталь можна було б розкатати у шар. Ну, тому що він є фактично родичем діаманту, і це от в нього діамант, як відомо, найтвердіший матеріал трьохвимірний, да? Ну, а графен виявляється найтвердіший от двовимірний матеріал. Тобто наш з вами карбон виявляється дуже міцним. Давайте далі. Да. Ну, це природньо призводить до застосування як композитних матеріалів, тобто це реальна тенісна ракетка, де застосовується графен. Він є гнучким, еластичним, з нього пробують робити батареї і так далі. Ну, я тут ще не відзначив, але потенційно, от скажімо, у нас тут поруч є біологічний факультет, потенційно він дуже можливо буде грати важливу роль у біологічних і медичних застосуваннях. Тому що, ну, як відомо, ми з вами фактично є, наша хімія, внутрішня хімія є органічною, тобто карбон, а значить, мембрана, ну фактично, от наші клітини, це що? Вони так влаштовані, що є плазма клітини, да? І є мембрана, яка тримає цю клітину, надає внутрішності клітини, ну плазмі, вилитися, значить, назовні. Ну і от графен таким чином виявляє, ну, здається, що буде природнім, так само біологічною мембраною і об'єктом. Ну, давайте далі. Ну, це, якби, ще невідомо. Давайте далі. Да. Це ми вже казали. Ну, застосування, він застосовується в сенсорних екранах замість оксиду олова індія. Він має дуже гарну теплопровідність, яка от в 10 разів вища, ніж у міді. Ну і от він, електричний струм, так само витримує надзвичайні густини. Ну от, наприклад, порівняно з міддю, може мати аж мільйон раз вищу густину струму. Давайте далі. А
чим зараз реально, що зараз реально багато використовується? Скажімо так, є тут реально сенсорні екрани, так? Є газові детектори, це використовується. Багато використовується, наприклад, тут у нас в Україні пробують застосований так званий брудний графен. Тобто, ну, не ідеальні, якби, такі одношарові поверхні, а такі, ну, якби, типу суспензії, да, от коли там багато. І це вже так само має свої там застосування. Ну от, на жаль, стосовно такого, знаєте, якби найкращого застосування, от заміну кремнію в інтегральних схемах, ну, графен не підходить, тому що в ньому нема щілини. Тому цього застосування нема. Але в нього є цікаві дуже, значить, оптичні властивості, і от, ну, серйозно вважається, що от, детектування і генерація терагерцових електромагнітних хвиль в терагерцовому діапазоні, що він справді, ну, займе одне з найтаких, ну, найкращих місць, да, призових. А що таке порог поглинання? Ну, мається, ну, що мається на увазі порог поглинання? Ну, я, до речі, і не знаю, якщо чесно. Хоча написав, забув. Що, може, ви підкажете? Можливо. Що мається на увазі? Пропускання. Ну, хвилі, з якої він починає поглинатися. Ну, не знаю, так. Да. Це що я забув, вибачте, так. Да. Чому він краще проводить електричним струмом? Ну, там є... Ну, да, да. Ну, це безумовно мається на увазі порівняно, що якщо, значить, при нульовій густині носії, так що, ну, безумовно, якщо ми знаходимося, ну, ми далі підемо, що якщо ми строго знаходимося в вершині конуса, то він буде, ну, погано проводити. Це мається на увазі, що його ну, мобільність. Тут насправді треба казати про, краще про мобільність. Що от його мобільність, тут трошки не точно я написав, що мобільність його перевищує, мобільність електронів в міді. Да. За рахунок того, що це, ну, ми прийдемо до закону дисперсії. Давайте далі. Да. Ну, а порог поглинання – це момент про те, що от ви пишете, що воно не залежить від довжини хвилі, і це є константа насправді, відповідно, ця. Ну, так, да, так, да, але ж я щось написав і сам забув про порог поглинання, що їм можна керувати, так. Да. Це от я, ну, так, да, він просто, ну, ладно, це потім я, може, з'ясую, так, да, я щось забув, давайте далі, так. Да. Ну, тепер от загальні речі, тут багато першого курсу, власне. Ну, ми з вами знаємо, що в нерелятивістській теорії енергія електрона залежить від його імпульсу, як p квадрат на 2m. Да? Ну, стандартна, наша, звична. А всередині твердого тіла, ну, от свій час, якраз десь 100 років тому, було велике відкриття після створення квантової механіки, що стало зрозуміло, що за рахунок взаємодії з ядрами у нас ефективна дисперсія змінюється. І це може, наприклад, в найпростішому випадку, от кремнію, у нас замість маси електрона тут стоїть так звана ефективна маса, яка, от, наприклад, для кремнію, вона 0,2 маси електрона, ну, у вакуумі, давайте далі, да. Ну і от якраз кремній, ми знаємо, застосовується в наших з вами інтегральних схемах, комп'ютерах, так? А от ще в 47-му році от канадський дослідник Уоллес, він зрозумів, тобто досліджуючи фактично, як рухаються електрони
в графені, тобто мається на увазі, вони стрибають з атому на атому в цій, значить, грації графену, виявилося, що це призводить при низьких енергіях до закону дисперсії, значить, плюс-мінус в фермі, ну це просто константи, називається швидкість фермі, тому що де є ПДП, це, ну, як ви знаєте, групова швидкість, правильно? Ну, а на поверхні фермі це і буде в фермі. І він лінійний, тут стоїть модуль П. І такий закон дисперсії, він характеризує якраз релятивістські. Ну, от якщо б це був, наприклад, фотон, то тут би було б замість в фермі просто швидкість світла С. Давайте далі. Ну, і таким чином, от графічно, ми бачимо, що от електрони в вільному, ну, от просто, от, значить, вакуумі мають параболічний закон дисперсії, а в твердому тілі за рахунок от руху по значить, гексагональній грації, тобто от в цих шестикутниках, закон дисперсії, він стає лінійним, тобто оці конуси. Ну, тут легко видно, що от є одна точка, яка от особлива, ну, ми трошки про це потім поговоримо, що це фактично призводить така, ну фактично це якби виглядає як сингулярна точка, як ви розумієте, да? І це призводить до деяких особливостей навіть з топологічних точок зору. Ну, давайте далі. Значить, ну, описується ефективно рух, значить, електронних. Да, от я забув ще сказати. Значить, от той факт, що електрони змінюють свій закон дисперсії, такі, значить, цю ситуацію фізики називають квазічастинками. Тобто це одне з найважливіших понять фізики конденсованих середовищ, що у нас закон дисперсії міняється, да? І те, що от далі, значить, розповсюджується, ми називаємо от квазічастинками. Ну, тут яскравий приклад квазічастинки. Тобто квазічастинки – це те, що безпосередньо існує в середовищі. Тобто без середовища, ну, цього немає. Да? Тобто, якщо ми розвалимо, наприклад, той графен, то це будуть звичайні ті електрони з P квадрат на 2m. А от середовищі, вони з'являються. Оце, ну, якби принципово, да? Що у нас, ну, от як завжди підкреслюють в підручниках, і це справді так, одна із сил і, ну, привабливості фізики твердого тіла в тому, що в неї можуть бути реалізовані дуже різні закони дисперсії. І це справді, ну, ця різноманітність, і, ну, вона якби і приваблює, і дозволяє мати різні застосування і так далі. Да. Ну, от прирівняння Дірика – це от фундаментальне рівняння, значить, яке описує, власне, релятивістські електрони, ну, наприклад, квантова електродинаміка, це от, якби зараз найбільш фундаментальна теорія, якою описується електрон, вона має рівняння Дірика, тобто при низьких енергіях, тобто що мається на увазі, у нас релятивістський закон дисперсії, він є, дорівнює плюс-мінус корінь P квадрат. Ну, якщо вже ми швидкість світла, то давайте її відновимо. Оцей плюс-мінус. Ну, дивіться, якщо я масу занулю, у мене буде це, як я вам уже згадував. Це на модуль P, правильно? Тепер, якщо ми це будемо з вами розкладати, ну, тобто, якщо імпульс набагато менше, ніж маса, у нас буде плюс-мінус mc квадрат, оця знаменита формула Ейнштейна, да? І буде далі плюс P квадрат на 2m. Правильно? Ну, ми зазвичай це не враховуємо, це як ми пишемо, як є нолік. Да? Воно фактично з точки зору статистичної фізики, ми завжди працюємо гамільтоніан мінус μn, да? Якщо, то фактично оцей доданочок є нолік, він фактично якби, ну, точка відліку для хімічного потенціалу. Тобто справжній такий в нерелятивістській він якби нехтує цим, воно не має. А оце наш звичайний закон дисперсії, тобто це при низьких енергіях, тобто коли імпульси відносно маленькі. Добре, значить, так от, ну давайте рухаємо далі, і от рівняння Дірика,
ще от було дуже важливо, що тут існує плюс-мінус. Оце мінус в квантовій електродинаміці інтерпретується як позитрони, тобто античастинки. Ну і були люди справді здивовані, коли їх відкрили. Ну, як ви розумієте, це було надзвичайне відкриття. І внаслідок графен, да, тут, коли я писав, тут мається на увазі під P квадрат в електродинаміці, це мається на увазі три компоненти, да, плюс PY квадраті, плюс PZ квадраті, так? А в графені, як ви розумієте, електрони не рухаються в третьому напрямку, тому в графені, ой, у нас з вами імпульс – це просто PX квадрат, ну квадрат імпульсу, плюс PY квадрат. І, але от закон дисперсії абсолютно якби математично такий, як в рівнянні Дірака двохвимірному. Ну і тому от існують… Ну, а що таке? В графені С – це в Фермі, на поверхні Фермі, да. Значить… Ну, до речі, це одна ще з причин, чому насправді, от хоч ми кажемо релятивістські подібні, а ніякої справжньої Лоренц інваріантності, звичайно, немає. Тому що світло у нас взаємодія з електромагнітним полем, вона все рівно відбувається із, з нашою стандартною заміною, да? От через вектор потенціал. І от тут це справді швидкість світла. Тому там, ну, якби є такий дисонанс. Добрий день, да. Ага, давайте далі. Ну, і от є ці аналогії між фізикою, графеном елементарних, ну, тому, наприклад, є таке жартівливе висловлювання, що графен є настільний прискорич. Ну, я от хочу просто додати, це часто експлуатують і часто навіть надексплуатують. Тобто, ці аналогії не означають, що ми там можемо якісь там релятивістські ефекти по-справжньому досліджувати. Насправді нам навіть цього і не треба. Для нас з вами цікаві, які саме безпосередньо нові цікаві результати ми можемо отримати за допомогою цього матеріалу. І виявляється, що так справді є, і це важливо. А за великим рахунком ми ж нічого не можемо за допомогою графену перевірити, наприклад, ну справді, от якби щось там, як фізик, це елементарні частини. Це не так, але от аналогії грають роль. Можливо, ще більш суттєво, що закон дисперсії, отакий лінійний, він надзвичайно простий математично. І от ще, от, ну, з моєї точки зору, от я не знаю, як наші гості погодяться чи ні, але от з моєї точки зору, одна з причин, чому графен настільки популярний, тому що за допомогою того, що закон дисперсії простий, ну, у вас не якась там функція від P складна, невідома яка, вона простенька. Це, значить, коли ми включаємо взаємодію, наприклад, з магнітним полем, у нас з'являється за рахунок простоти, ну, лінійність, ви ж розумієте, точно розв'язані задачі. Тобто це означає, що ми можемо дуже далеко відносно пройти по цьому шляху. І це от якби така стабільність і ну, простота і можливість розрахунків, вона якби і сприяє тому, що це, ну, в тому числі дуже популярно. Давайте далі. Да. А можна ще питання? Да. Да. Да, я забув сказати, це ж важливе питання. В графені, в Фермі це швидкість світла на 300. Тобто електрони в графені, квазичастинки. В графені десь квазичастинки не можуть рухатись там більше, ніж в Фермі. Ні, так дивіться, швидкість будь-якої частинки, це ж за визначенням, так? ДЄ по ДП. Якщо ми візьмемо з вами Е дорівнює, ну, хай, в Фермі, да, на модуль П, ось, ну, ми диференціюємо, ну, очевидно, що це у нас буде в Фермі П поділити на модуль П, правильно? Тобто вони рухаються в напрямку, ну, це П поділити на модуль П, це одиничний вектор в напрямку імпульсу, і рухаються в тому напрямку зі швидкістю Фермі. Ні, з точки зору...
А в релятивізмі ж так само, ви ж міняєте це на це, і у вас тоді вони рухаються з швидкістю це, але в будь-якому напрямку. Ну, це ж імпульс може бути в будь-якому напрямку. І тут так само. Тобто, ну, це ж не, коли ми кажемо, що це релятивістські події, ми нікого не обманюємо тут. Сказати, що тут електрони у конусі, як фотони. Тому як фотони, так. Да. Тільки з одної швидкості. Да, швидкість, да. Швидкість перша. Да, да. Першому наближенні не змінює. Оце ж є принциповість простоти. Давайте от тут напишемо, ну я не знаю, P в степені там 4 третіх. Правильно? Ну ясно, що ситуація вже сильно поміняється. І почне залежати там і так далі. Правильно? Від імпульсу і все таке. Да. Ну добре. Давайте далі. Да. Ага. І ще, можливо, трошки далі, щоб було ще один раз. Хто у нас працює, да? Ага, ще. Отак, так. Да. Ні, от все, достатньо. Значить, ну, а тепер я ще хочу сказати про, значить, ну, якраз от підійти до, ну, це, якби трошки прорекламувати дослідників в нашій Україні і, значить, ну, от, власне, і нашої кафедри, співробітники. Це пов'язане з тим, що сам факт, те, що частинки описуються, от, релятивістські подібні рівняння Дірика, насправді це ж треба встановити. Тобто, канадський оцей теоретик Уоллес в 47-му році, ну, він це, от, якби теоретично передбачив, що квазічастинки в графені будуть рухатись як фактично фотони, да? Але це ж треба побачити експериментально, як це зробити. Ну і от історично якраз відбулося це отак через так званий квантовий, вибачте, ефект Холла. Значить, ну давайте згадаємо класичний ефект Холла. Класичний ефект Холла – це дуже проста для пояснення, ну на такому не без подробиць рівні, значить, фактично це проявлення сили Лоренца, да? Тобто у нас є з вами струм, перпендикулярно руху струму прикладене зовнішнє магнітне поле, ну тоді на електрони, які рухаються, діє згідно значить, електродинаміці сила Лоренца, яка їх відхиляє в перпендикулярному до обох цих B і струму напрямків. Тобто в даному випадку це така стандартна, значить, геометрія для знаходження вимірювання ефекту Холла. Тоді у вас на краях, наприклад, якщо вони електрони відхиляються сюди, тут буде мінус, а тут буде плюс, так? І тоді, ага, дякую, да. І тоді, значить, зрозуміло, що на електрони, які далі будуть йти, на них, крім сили Лоренца, буде діяти ще електрична сила, яка пов'язана з тим, що у вас є надлишок чи недостача електрона на відповідних краях. Правильно? І зрозуміло, що в рівновазі ці дві сили в стаціонарній ситуації, вони врівноважуються, і тоді у нас з вами значить, буде якась напруга, і оця напруга, ось вона, оце Вехолівська називається, вона значить, і власне вимірюється, оце не називається ефектом Холла. Да? Бачите, він був аж відкритий аж ще 2 століття тому, в 1879 році. А от в минулому сторіччі німецький дослідник Клаус фон Кліцин, він відкрив, що при дуже низьких температурах в двовимірних системах у нас виявляється, що оцей опір, він, бачите, пропорційний постійний планка і обернено пропорційний квадрату електричного заряду. Тобто, ну, формула для опору, зверніть увагу, опір, ну, на перший погляд щось, ну, знаєте, як кажуть, до речі, що таке опір? Можливо, я вас навіть запитаю. Чому з'являється опір? А? Ну, ми банально, ви ж в школі вчили, звідки з'являється опір? Ну, в металі. За рахунок чого? Зіткнення.
Ну, безумовно, безумовно. Ну, я хотів, щоб студенти, да. Тобто, стандартна картина, ну, найпростіше друди, да, от як наш в шкільних підручниках вчать. У нас з вами є градка іонів. Вони дуже важкі і не рухаються. Електрони можуть стрибати і рухатись. Це, власне, от і призводить до тих законів дисперсії, про які ми говорили. Ну, а тоді, коли вони рухаються, вони можуть на дефекти нашовхуватися. Є коливання градки, тобто це, знаєте, як я кажу, це нагадує все рівно, що от коли є температура, електрони рухаються, це наче в лісі дерева отак от стрибають, да, хаотично. Ну, безумовно, низькі температури, слабо, сильні, дерева сильно рухаються, ну і ми наштовхуємося і так далі. Да. Тому отак з'являється, значить, коли вони наштовхнулись, є ймовірність відхилення в різні сторони, в тому числі і назад, і в результаті у нас встановлюється динамічна рівновага, і от звідси ми знаходимо от закон Ома, що струм пропорційний сігма, ну, дорівнює сігма на електричне поле є. І ну, оце... А от головне, як на мене, що вони не просто відштовхуються, а те, що вони можуть втратити енергію. Якщо воно просто відштовхується, енергія не втрачається, то енергія є у цьому. Ну, так, да, да, безумовно, так. Да. А, відповідно, це оцей непружній процес, коли вони, електрони можуть втрати енергію коливанню градки. Ну, безумовно, оце принципово, да, да. Але безумовно, це дуже важливо, але дуже важливо так, що вони можуть і розсіятись, ну, і зіштовхувати. Тобто, ну, як ми розуміємо, оці зіштовхування, ну, є основа основ. Без них, ну, взагалі ж нічого не було, правильно? Тобто, це було б нагадувало нам надпровідник, правильно ж? Ну, надпровіднику ж, якби, є оце, якщо ви прикладете, ну, там, якщо... Ми дивимося на дуже короткий час, вони, власне, безінерційно, чи як сказати... Чому інерційно? Ідеальний, ну, провідник. Ну, ідеальний, так я ж про це і кажу, так. Ні, так ідеальних не існує, ну, найпростіший, якби, варіант його – надпровідник. Тобто надпровідник, ну, але це ми дуже щось в сторону, так. Не будемо це, про це. Тобто, я маю на увазі, як ви розумієте, оці всі жістовхування на дефектах і так далі, вони якби дуже, ну, брудні, так би мовити, да? У вас, ви зробили матеріал, у вас там він трошки десь ширший, товший, то більше ви грязі якоїсь і так далі. Тобто, ну, як стандартно, опір матеріалів, він, ну, міняється від зразка і зразку, там всякі такі. А от те, що він, зверніть увагу, абсолютно квантується, тобто у вас оце n ціле число, оце квантування, це ж взагалі, ну, ви ще перший курс, ви побачите, це ще взагалі от квантування, поява цілих чисел, ну, взагалі от чи раціональних, можливо, навіть точніше, да? Це взагалі, якби, от знаєте, як мистець пише на своїх картинах, що там Сальвадор Далі, да? Підписався, от коли у вас є квантування, то зазвичай це от означає, що тут квантова механіка працює, ну, от там по повній програмі, да? І от, безумовно, це одразу стало ясно, тому цей ефект називається квантовим, ну, він прямо опір пропорційний постійний Планка. Значить, ну і от зараз давайте далі рухатись. Якраз цей ефект є стандартом в метрології для, значить, як зразка опору. Ну і от в 2005 році двоє дослідників із Інституту теоретичної фізики, ну і вони сумісники на нашій кафедрі квантової теорії поля, вони, значить, зрозуміли це. От Валерій Павлович Усинін, Сергій Геннадійович Шарапов. От їх робота була фізика Равіолета, вони зрозуміли, значить, передбачали, що опір, холлівський цей опір, він буде, ну, так само квантуватися, тобто константа, оце h Планка поділити на e квадрат і 1 на n. Так n, від, на відміну від попереднього, що було в нерелятивістських фізики у Клауса фон Кліцена, вона тепер буде не 1, 2, 3, 4, 5, а буде через четвірку, починаючи з двійки. З двійка, 6, 10, там, 14 і так далі. Да, це у них було передбачення. Давайте далі. Угу. І от якраз гейм, ну, вони насправді історично, тут я так хоч і говорю, але історично це було якби незалежне. І в якийсь момент гейм написав
Гусиніну і Шарапову, що от ми таке бачимо, як це виінтерпретується. І от вони, значить, обмінялись листами і стало зрозуміло, що, от, що вони побачили. Оці, бачите, плато, от, оце, значить, Холівський опер. І ми бачимо, що ці плато точно співпадають одна друга, бачите, от як по цій формі. Одна шоста, одна десята, тобто, ну це було, як ви розумієте, надзвичайно таке. Переконливий доказ того, що квазічастинки в графені справді описуються рівнянням Дірика. Давайте далі. Угу. Ну тепер давайте ще трошки. Ну тут от, щоб не затримувати часу, це от просто про стандарт опору, це от дуже далекі часи, потім до 90-х років. Ну от він виглядав така, значить, лабораторія, а зараз це отакий, значить, прилад на основі от квантового ефекту Холла в графені. Ну, цікаво, що це можливо навіть без кріогенних температур, а навіть, ну, фактично прикімнатних. Давайте далі, да. Ну, майбутнє застосування, значить, ну, безумовно, механічні властивості означає, що нам дуже цікаві цей матеріал як для композитних матеріалів, да, ну, от, тепер, ну, звичайно, дуже б хотілося, щоб ми змогли зробити транзистор з графену. Але це, якби, невідомо, вже створений сенсорний екран, ну, ми вже говорили, давайте далі, да. Я вже про це коротко. Тепер, рухаючись далі, скільки зараз часу ще? 15-15. В смислі 15? Ще 15 хвилин, да? А, я трошки затягнув. Хорошо. Значить, тепер про наступний розвиток. Значить, ну от як навіть сам Гейм писав і відзначав, головна цінність графену навіть не в тому, що він був відкритий, а щоб був відкритий цілий клас двовимірних матеріалів. Тобто, ну от, які вже створені, це от кремній з Германії, з олова, фосфора і свинця, отримати от, одношарові відповідні кристали набагато складніше, ніж графен, тому що не існує аналогу графіту, ну, наприклад, для свинця. І треба їх не розшаровувати, да, як ми вже згадували скотч, а треба справді вирощувати. Тобто, ну, на якісь підкладинці, значить, фактично хімічними способами там їх ці атоми, щоб вони там з'являлися, потім те, що не потрібно виділяти і так далі. Тобто це більш складна. Ну і ще цікаво, що на відміну від графена, вони є матеріали, значить, градка у них, ну, трошки вигинається в третій вимір, і вони за рахунок цього там існують свої, у них є щілина, наприклад, тобто вони не є строго безмасовими. Це до речі, дуже цікаво з точки зору застосувань, але ситуація така, ну, якби, як завжди в житті, свої складності. Потім були дуже зараз широко розвивається область діхалькогеніди, це отакі матеріали, хімічно це метал і екс, це, ну, і халькоген. Ну, це, значить, додам, вибачте, да? я додам, це те, що ви написали, що не можна за допомогою скотчу, відповідно, за допомогою скотчу можна розшаровувати усі ці матеріали, то халькогеніди теж саме. Значить, я ніколи не займався графеном, але неодноразово розшаровував для фотоемісії і купрати, і халькогеніди. Ні, правильно, да, але ж, ну, я думаю, що виділити одношаровий нереально, да, наприклад. Так само, мається на увазі одношаровий, там просто дехалькогеніди, там вже бачите, така градка, там відповідно халькогеніди, угу. І там така тришарова градка, угу. Відповідно, от одиниці. Ну, я це взяв з теоретичних робіт, вони пишуть, що це неможливо.
новий експериментатор. Тобто, бачите, це, дякую вам, що бачите, те, що пишуть теоретики, іноді не зовсім правильно. Дякую, давайте далі. Да. Ну, а тепер мало часу, давайте про трьохвимірних нащадків від графену. Тобто, що мається на увазі, ну, як ви розумієте, логічно, да, і теоретично. От якщо ми встановили матеріали, де у нас описується, значить, от цією залежністю, да, де модуль P – це корінь PX квадрат плюс PY квадрат, ну, нам цікаво, чи можливо трьохвимірні матеріали, де тут є ще плюс PZ в квадраті під коренем, да? Тобто, ну, і ясно, що це буде справді оці конуси. Давайте далі. Ну, ці матеріали справді існують, вони були відкриті в 14-му, це так звані діраківські, в 15-му цевелівські. Ну, а самі ці в релятивістській фізиці це були відкриті в 28-му. Ну, і, до речі, от, в 29-му році це от якраз рік, коли перший фізичний інститут в місті Києві, це от наш інститут фізики, був створений, тому я легко запам'ятав. Да. Давайте далі. Значить, ну, рівняння Дірака, гамільтоніан, він має таку форму, тобто чотирьохкомпонентну. Бачите, коли нема маси, у нас він чисто діагональний, це сігма, це матриці Паулі, і от саме такий блок один з плюсиком чи мінусиком, ну от якраз називається рівнянням Гейля. Вейля, да. Ну, давайте далі. Щоб, ну, от, наприклад, матеріал, який є діраківським, це от кристал кадмій-3, арсеній-2, ну, от бачите, такий чорненький матеріал, давайте далі. От низькоенергетичний гамільтоніан, бачите, от якщо немає у нас казет оцих блоків, то от ці дві антидіагональні, це точно як в графені. А третя компонента входить на діагоналі, от з'являється, бачите, КЗ квадрат мінус, тобто, коли ми пишемо закон дисперсії, ну, все рівно, тут, бачите, тут плюсик – це мінус, тому це сігма-3 матриця. Тому закон дисперсії дуже легко знайти, оце от старий графеновий, а тут новий доданочок. Тепер ясно, що коли КЗ близько до плюс-мінус корінь з М, то у нас ефективно тоді з'являється те, що, про що ми з вами говорили і мріяли, з'являється відносно цієї відхилення. Тобто, коли ми КЗ представимо як плюс-мінус корінь з М плюс дельта ПЗ, відносно, ну, КЗ, тут К, дельта КЗ і КХ, КЙ, от об'єднується справді в релятивістській, значить, закон дисперсії трьохвимірний. І бачимо, що якщо намалювати цю залежність дисперсію енергії від імпульсів, ми справді бачимо, бачите, що от у нас є точки, от якраз от коли КЗ дорівнює цим плюс-мінус корінь зем, де у нас справді з'являються конуси. Ну, але далі вже є відхилення, безумовно, тому що... Ви зараз про тривимірний матеріал? Так, да, про тривимірний, так. Да. А чому немає симетрії по... Справа в тому, що було доведено, і це справді так, окремо матеріали з однієї вейлівської точки заборонено. Є така теорема Нільсена-Ніномії. Мається на увазі, що це має бути все одно анізотропія. Обов'язково. У нас не може, вони обов'язково повинні, ну, насправді це більш-менш очевидно. Тропного вейлівського бути не може, так? Ну, повністю не може бути, да. Тільки ефективно. Тільки от якщо ми дуже маленькі, якщо бачите, дуже маленькі енергії, от тут ми тут десь знаходимося, ну, ефективно все виглядає як, ну, якби ідеально, да? Але безумовно, так в цілому ні. Ну, це модель там Кугамерика. Давайте далі. Да. Значить, ну, давайте ще трошки. О, я буквально дуже ж мало часу. Я хочу сказати, що крім от такого зв'язку з релятивізмом, ще дуже значну роль і теоретична, і, власне, практична, має зв'язок із топологічними властивостями. Ну, топологія, вона йде в цих системах ще з так званого аномального ефекту Холла. Ну, нема часу про це вдаватись. Але як математично, ну, я хоча б, якби, натяк, як це реалізується,
От Беррі встановив, що в квантовій механіці, коли гамільтоніан відносно слабко, якийсь параметрично, через якийсь параметр залежить від часу, то його еволюція дається не тільки от, ну, миттєвою енергією, яка тепер ефективно залежить від часу, а з'являється ще так звана фаза Беррі, яка виражається вже, яка не залежить від часу. Тобто це похідна по імпульсу от хвильових функцій незалежного від часу гамільтоніан. Ну і це от зв'язні з'являється, кривизна Беррі. От, наприклад, для гамільтоніану Вейля, от для цього, що ми згадували, воно, бачите, силові лінії ідеально відповідає. От це намальовано в цій моделі попередньому слайді. Кугава Мураками. Значить, ідеально виглядає, ну вони власне є, як силові лінії двох протилежно заряджених, ну, двох зарядів з протилежними, рівними по модулі, з протилежними по знаку зарядів. Да? Бачите, така ідеальна картинка. Ну, диполь, да. Ми ж це називаємо диполь. Давайте далі. Тепер про майоранівські ферміони. Значить, це от, ну, по побажанням, от я студентів хочу про це сказати. Значить, оця лінія топології, вона вивела також на можливість, значить, реалізації в твердих тілах топологічно особливих станів, які відомі як майоранівські. Тобто це дуже складно якби пояснити, тому що ви навіть не знаєте, що таке надпровідність, я ще пояснюю, що таке майоранівське. Але от я спробую, ну, хоча б на прикладі. Тобто от ми з вами розглянемо гамільтоніан одновимірного ласюшка з п-хвильовим параметром надпровідного порядку. Ну, що виглядає? Оцей просто, значить, у нас А – це оператор знищення, хрест народження. Це фактично цей доданок, це є, ну, фактично, як хімічний потенціал. Наступний доданок, бачите, N, N плюс 1. Тобто це перескоки. Ну, тут є ермітова спряжина, тому є перескок як вперед, так і назад. Значить, це описує, ну, стрибки електронів по цим ланцюжкам. А от третій, це, бачите, тут нема хреста одного, це просто А і А. Ну, це так от типовий, значить, для куперівської пари параметр порядку. Якраз описує, значить, надпровідність. Тепер от саме в цій моделі, якщо ми оператор знищення перепишемо через майоранівські от гамма і гамма, тепер зверніть увагу, що гамма тепер чисто, ну, це фактично оцей розпис, а комплексний оператор, а ці дійсні, ну, як будь-який комплексний, ми можемо фактично розбити на дійсну і уявну частину, да? Ну, як z дорівнює там x плюс y, x, y дійсні, да? А z комплексний, ну, тобто це от те ж саме перезапис. Для чого він тут робиться, що якщо через це переписати, ну, тобто це математично еквівалентно, переписати гамільтоніан, він, ну, от, записується в такій формі, давайте далі, бо часу мало, і ми бачимо, що от у випадку, коли мю дорівнює нулю, а т дорівнює дельта, у нас гамільтоніан надзвичайно простий. Бачимо, що у нас гамма n, у нас їх для кожного n є r і l. R пов'язаний з L на суф, на першу. Але зрозуміло, що, зверніть увагу, що на краях у нас, коли N дорівнює одиниці, бачите, у нас лівого немає. Ось тут, в гамільтоніані. І відповідно так само буде відсутній правий, найправіший ось тут. Тому гамільтоніан, він описує в стільки от середину ланцюжка, а края ні. І оце от ці края, це означає, що якщо от ми, тоді природньо позначений оцей оператор лівий на першій позиції, як гамма 1, крайній правий, як гамма 2, вони взагалі відсутні в гамільтоніані, тоді це означає, що якщо ми з вами введемо
От аналог оператора знищення, тобто через гамма 1 плюс і гамма 2, ну поділити на 2 для нормування, то цей оператор він буде описувати подвійно виряджений електронний стан. Тобто, чому це він виражений? Тому що ці оператори, вони взагалі не входять з гамільтоніан і тому не впливають на енергію. І надзвичайно важливо, що відповідний стан є не локальний. Пам'ятаєте, от він же утворений з цих і з цих. Ну, насправді, як на практиці робиться, ланцюжок замикається, да? І от тут на краях вони знаходяться. Тому коли ми, для чого, да, я поясню, для чого це робиться. От ми зараз про це будемо говорити. Одна з наших з вами мрій, от, як людство, як технологічно, створити квантові от, комп'ютери. Про що мається на увазі? От, все, що ми зараз використовуємо, вони використовуються ну, на класичній фізиці. Да? Можливо, я далі піду, давайте, можливо, далі про це отут поговоримо. Значить, ну, в класичній фізиці що у нас з вами є? Ну, або стан там нулік, або одиниця, тобто, наприклад, заповнений, не заповнений. Да? Ну, от за допомогою цієї ми з вами якби і працюємо. В квантовій механіці у нас можуть існувати суперпозиції будь-яких стан, заповнене, незаповненого. І от ну, таку ситуацію ми називаємо кубітом. Ну, це скорочення двох слів quantum bit. Да? Причина в тому, чому ми якби за цим полюємо, ну, можливо, найпростіше зрозуміти наступним чином, що, скажімо, коли ми, наприклад, описуємо, скажімо, багатоелектронний якийсь атом, ну, наприклад, хай навіть там азот, да? Вже достатньо багато електронів, і нам треба розв'язувати рівняння Шрёдінгера, да? То ми з вами що змушені? Ми в кожній точці простору, якщо комп'ютерно, да? Ми беремо, фактично, садимо як на градку, і в кожній точці у нас фактично з'являється змінна від трьох. Ну, ця змінна, і тоді ми фактично, якщо будемо зменшувати крок між точками, де ми це фіксуємо, ми будемо точніше і точніше. Але зрозуміло, що це дуже складно, коли збільшується кількість електронів. А от коли ми, власне, тобто ми з вами класичною фізикою моделюємо квантову фізику, правильно? А якби у нас було квантові комп'ютери, ми б квантовими комп'ютерами моделювали б з вами квантові, значить, об'єкти. Тому залежність, ну, якби, від, як... Це точніше сказати, від кількості квантових частинок у нас складність в класичному комп'ютері зростає експоненційно, як експоненти в степені n, а тут полінаміальна для квантового комп'ютера. Ну і от, як ми розуміємо, експонента в степені n і n в якій степені, це для високих n, це суттєва відмінність. І от саме це застосування от, ну, якби, квантових комп'ютерів, воно... Ну, здається, найбільш корисних, ну, наприклад, от навіть, от, скажімо, там, дизайн молекул, да, це, наприклад, те, що нам треба, скажімо, для ліків, створення ліків, да, ну, це от, значить, квантові комп'ютери, ну, очікується, що може бути суттєвий прорив, прогрев. Да. Угу. Класичні комп'ютери є в степені n, а квантові n в степені n? Ні. Ну просто n, чи n в якійсь поліноміальній степені. Ну, n там в квадраті, наприклад, n в кубі. Це вже не так принципово. Головне, що... Так що ж швидше зростає? Експонента в степені n. Так це ж ми сказали класичний річ. Класичний, так, да. Ну так мається на увазі складність обчислення. Я можливо на початку. Складність, це складність. Я можливо на початку не так сказав, да. Да, складність, безумовно, да.
Давайте далі. Ну і от тепер я буду ще говорити про от квантові комп'ютери і про майоранівські, значить, але перед тим от в мене є ще, ну, зовсім час же сплив, да, я так розумію? Ще є 5 хвилин. 5 хвилин. Ну, я ще буквально от за 5 хвилин хочу сказати, от у мене там було міжнародні центри досліджень. Ну, власне, от після створення графену Європейський Союз, він, значить, ну, підтримав, розуміючи, що це технологічна дуже важлива область досліджень, і вони створили, значить, от програму Графен Флагшіп. Значить, в цій програмі приймає участь 23 країни. Ну, от загальний бюджет, він, значить, 380 мільйонів доларів, тобто треть мільярда. Значить, ну, і вже є 37 патентів, ну і працює тисячі людей. Да. Давайте далі. Да. От, власне, в самому Манчестері значить, був створений Національний інститут графену. Ну, от він відкрився в 2015 році. Ну, бачите, як він виглядає. Ну, от, два слова скажу про те, що щоб робити справді такі дуже важливі експериментальні роботи з графеном, нам потрібні так звані чисті кімнати. Що це мається на увазі? Це спеціально обладнані лабораторії, де підтримується там постійний тиск, температура, дуже чистота. Ну, як правило, наприклад, туди заходять, ну, типу в скафандрах, да? Ну, тобто спеціальний такий одяг. Перед тим, як заходити, з вас, значить, навіть цих, значить, ось цього одяга під душем і так далі. Тобто це робиться, щоб не було забруднення і так далі. І тобто, от скажімо, ну, от, наприклад, як Сергій Геннадійович Шарапов розповідав мені, що от вартість, щоб створити, ну, от, скажімо, кімнату там чисту, ну, хоча б приблизно от розміру цієї аудиторії, ну, це коштує декілька мільйонів доларів. Да. Тобто це не так якби просто. Да. Давайте далі. Да. Ну, і от, значить, давайте ще, може, повернемося, да? Там є ще, а ну, ще повернемося, де, можливо, тоді далі, а ну, давайте далі, далі, далі. Ще є? А де там був слайд про те, як квантові комп'ютери, власне? А ну давайте ще. О, ось тут я хотів сказати, да. От, я тут просто забув сказати, от я про це говорив, а про це забув, це просто важлива інформація. Значить, ну от зараз в світі, ну, для створення квантових комп'ютерів, ну, використовується за великим рахунком три ідеї, да? Три напрямки, так серйозно. От Джозефсонські контакти, це от за допомогою контактів надпровідників. Ну, от найбільше досягнення, це от буде говорити Дмитро Олександрович Орєхов про це, от в університеті Дельфта, це Нідерланди, да? За допомогою іонних пастків, це National Institute of Standards, це Меріленд, Сполучені Штати. Ну, там ідея якби дуже проста, робиться оптичні градки, куди поміщаються іони, і ми можемо заплутувати іони, тобто вони можуть бути в різних місцях, і от за допомогою цього ми зможемо створювати кубіти. Ну і от цей третій підхід майоранівський, він от в Санта-Барбара, це Каліфорнія, Сполучені Штати, це Microsoft Q, так звана Station. Ну от ми бачимо, от вони, значить, як це в залізі виглядає, да? Тут от частина охолоджує системи. Давайте далі. Ну от в Дельфі, бачите, от за цим, ну, люком, це тут трошки погано видно, це насправді от за цим люком знаходиться оцей, значить, оце, ну де тут? Тут трошки погано видно. Ось сам цей квантовий комп'ютер, ну, прототип на Джозефсонській, ось він, оця от, ну, якби пластина. Щоб він працював, це Джозефсонські контакти, нам треба ж низькі температури. Він поміщається, оце, якби,
ну, його корпус, так би мовити, да? Те, що от аналогом материнська плата, да? Це материнська плата, так умовно, да? А це його корпус, ну, бачите, тут от, значить, наскільки це, ну, якби, ну, велика, да? Великий. І тут підтримується дуже низькі температури, ну, десятки кельвінів, да? Давайте далі. Мілі, навіть мілі кельвінів, да? Навіть для мілі. Для того, щоб працював кристалістський контакт, досить бути імунопривідним. Угу. Тобто так може бути десятки кельвінів, а щоб працював мілі кельвін. Ну так, да, так, да, так. Да, да. Ну, бачите, мілі кельвіни, як ви розумієте. Ну і, значить, я на цьому хочу завершити. Дуже вам вдячний за увагу. Ну і якщо от стандартна, ну знаєте, як от, скажімо, Гейм Новоселов, стандартна біблія графену, це от книжка Михайла Кацнельсена, графен, це, ну, карбон в двох вимірах. Ну це мій скромний підручник, методичка, значить, з Сергієм Геннадійовичем Шараповим. Ну, це я так, якби, для реклами, да. Не має значення. Дуже вам вдячний і сподіваюся, що щось хоч було зрозуміло, да. Так, ну, які у нас, да. Так, а скільки кубітів буде? Ну, я не знаю, от точно, Дмитро Олександрович. Ну, по-моєму, пару точно є. Є не більше, я не знаю. Ну, от в минулому році в Москві, да, вони заявили, що у них було 150, да? Ну, от, я маю в виду когерентно. Тобто, розумієте, ця область, вона така флуктуаційна в якому сенсі. Тобто, з'являються якісь результати. Да, да, 68. Ні, воно, розумієте, але потім іноді ці об'яви